17 на годиннику. Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. Хабар у 1800 доларів просто в будівлі Миколаївської міської ради. Посередника, що приніс гроші в управління містобудування та архітектури, затримали під час передачі коштів. Гроші виявили під час обшуку. Як повідомили в прокуратурі Миколаївської області, затриманий посередник мав передати кошти від місцевого підприємця одному з чиновників управління містобудування та архітектури за вирішення питання щодо виділення земельної ділянки під платну автостоянку. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру і обрання запобіжного заходу. Більше подробиць поки не розголошують. Зараз наші кореспонденти намагаються отримати коментар в Департаменті захисту економіки Головного управління Нацполіції в Миколаївській області. Сьогодні в апеляційному суді Миколаївської області розглядалися апеляційні скарги у справах Ігоря Копійки та його сина Миколи. Прокуратура намагалась оскаржити рішення попередньої інстанції. На засіданні з'явились всі фігуранти. Першою слухалась справа Ігоря Копійки. Прокуратура вимагала повернути його до слідчого ізолятора і збільшити суму застави майже до 17 мільйонів гривень. Замість внесених, згідно з рішенням заводського суду, 1 мільйона 57 тисяч гривень. Захист з такою вимогою не погодився, зазначаючи, що Ігор Копійка не є головним фігурантом справи. Адвокат Володимир Тимошин наголошував на тому, що основна увага слідства повинна приділятися Вадиму Фолтіну, а його підзахисний може перебувати під домашнім арештом. Звертаю увагу, шановний суд, що і зазначено, і ви читали, що це є підприємство ПІК МКБ, що є підприємець Фолтін, що саме він здійснював роботи, що саме він надавав неправомірну вигоду. І звертаю увагу, шановний суд, що саме основний фігурант зазначеного провадження за клопотанням прокуратури обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Сам підозрюваний взагалі винним себе не вважає. Я не визнаю себе підозрюваним на апеляційну скаргу прокурорів, я не маю до цього ніякого відношення. Повністю підтримую апеляційну скаргу свого захисника Тимошина. Якщо прокуратура є якісь претензії до мене, то я готов давати свідчення. Апеляційний суд ухвалив залишити рішення попередньої інстанції без змін. Нагадаємо, Ігоря Копійку і ще чотирьох підозрюваних затримали 16 січня за підозрою спробі надання хабаря прокурору обласної прокуратури у розмірі 250 тисяч гривень. Гроші нібито несли за закриття низки кримінальних проваджень. Без змін залишив апеляційний суд рішення щодо Миколи Копійки. На даний час він перебуває під домашнім арештом. Прокуратура намагалась повернути його за грати. Задля цього згадали ситуацію з лікарнями. Останній виказував симптоми, характерні для гострого захворювання черевної порожнини, і внаслідок чого він був з метою стаціонарного лікування, був госпіталізований до Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги, яку він покинув того ж дня у зв'язку із непідтвердженням діагнозу. І вже наступного дня Копійка Микола Ігорович з метою будь-яким шляхом уникнути участі в судових засіданнях з розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу самостійно звернувся до іншої лікарні. Адвокат Володимир Тимошин звинуватив прокурора в наданні суду неправдивих фактів щодо діагнозу Миколи Копійки. Він зазначив, що до іншої лікарні його підзахисний звернувся за рекомендацією лікарів лікарні швидкої медичної допомоги. Колегія суддів на чолі з Володимиром Гулем, як і на попередньому засіданні, апеляцію обласної прокуратури відхилила. Ігор Копійка та його сини далі перебуватимуть вдома без права залишати місто, поки триває досудове слідство. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині силовики викрили незаконну діяльність фінансово-промислової групи. За інформацією співробітників Служби безпеки України, ділки намагалися монополізувати надання послуг з ремонту державних суден. Правоохоронці встановили, що менеджмент структурного підрозділу одного з підприємств кілька разів порушував антимонопольне законодавство. Під час торгів на закупівлю ремонтних послуг для суден водотранспортної галузі комерсанти незаконними методами намагалися виграти тендери майже на 9 мільйонів гривень. У першому випадку йшлося про узгодження пропозицій з іншими учасниками торгів, а в другому йшлося про замовчування наявних у них санкцій від антимонопольного комітету України, що значно обмежували можливості для їхньої участі у торгах.
Відтак, замовники визнали результати торгів недійсними. За рішенням антимонопольного комітету, участь представників фінансово-промислової групи у державних закупівлях обмежено до 2021 року. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаєві в акваторії річки Південний Буг, що в мікрорайоні Намив, із любителями зимової риболовлі та просто перехожими. Співробітники ДСНС провели інформаційно-профілактичний рейд. Рятувальники розповіли миколаївцям, як виявити надійність льодяного покрову та яка товщина криги є безпечною. Це понад 10 сантиметрів, але і тут треба бути уважними. Наприклад, під час проведення рейду в акваторії річки Південний Буг цей показник був приблизно 10-12 сантиметрів. Втім, через плюсову температуру в день лід підтанув і попри товщину може легко тріснути і провалитись. Тож, виходячи на замерзлу річку, треба дотримуватись правил безпеки, про які надзвичайники і нагадали рибалкам і всім охочим до зимових прогулянок. Рекомендації при виході на льод прості. Необхідно мати з собою вірьовку, одягати ярку одежу, щоб вас можна було побачити здалека, а також повертатися по той же тропинці, по якій ви йшли на льод, повертатися тим же самим курсом. Також можна взяти з собою длинну палку. Желательно не выходить на лед одному человеку, чтобы мог вас кто-нибудь спасти или же оповестить спасательную службу. Нагадаємо, з початку року в Миколаївській області на заледенілих водоймах через необережність громадян сталося 3 трагедії. Люди провалилися під кригу і загинули. Сталося це на водоймах в Новоодеському, Вознесенському та Арбузинському районах Миколаївської області. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. У Південно-Африканській республіці відкрилася незвичайна виставка. Перша у світі персональна виставка свині-художниці, яка має назву «Хрю». Свиня на прізвисько Пікассо малює картини кілька років. Її власниця, правозахисниця Джоан Левсон, врятувала тварину зі скотобійні ще місячним поросям. Пройшло багато часу до того, як я зрозуміла, що їй чомусь подобаються художні пензлі. А далі я лише заохочувала її талант і спостерігала, як вона розвивається в розумну тварину з власною індивідуальністю. Витрати Джоан на пензлі окупилися повністю. Тепер поціновувачі мистецтва платять за картини Пікассо від 2 до 4 тисяч доларів. Роботи свині виконані в стилі абстракціонізму та експресіонізму. Після виставки у Південно-Африканській республіці експозиція попрямує в Європу. Що ж, на цю годину це вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00, тоді і побачимось.